Із Анатолієм Орловим, тренером Дмитра Вороновського, ми зустрілись біля спортивного комплексу «Вишу», де навчається спортсмен. Розповідає, що участь майбутнього магістра Запорізького національного університету у чемпіонаті Старого світу тривалий час була під питанням. Через те, що даний чемпіонат Європи проходив у Москві. Через те, що звітний чемпіонат Європи відбувається у Москві, то ми не знали, чи зуміє Дмитро туди поїхати. Причому розмова тут йде не лише про Дмитра, а й усю збірну України. Але потім керівництво Федерації важкої атлетики України прийняло рішення, що до Росії мають поїхати лише ті спортсмени, які реально претендуватимуть на медалі. Як бачимо, Дмитро нас не підвів, адже вчора прапор України двічі підіймався у столиці Росії. Про те, що підопічний перебуватиме у відмінній формі, наставники спортсмена мали змогу переконатись під час останнього розіграшу Національного кубку, що відбувся на початку березня. У Луцьку Вороновський не знав собі рівних. У столиці Росії Дмитрові підкорилась вага у ривку 110 кілограмів. Зараз ви бачите медальний бронзовий підхід у поштовху, де учень Запорізької школи вищої спортивної майстерності підкорив штангу вагою у 137 кілограмів. У сумі Вороновський набрав 247 кілограмів, що також дало йому змогу завоювати бронзу у ваговій категорії 55 кілограмів. То, що він підіймав на тренуваннях, він це показав. Те, що він підіймав на тренуваннях, він продемонстрував на змаганнях. Так, там були невдалі треті спроби у ривку та поштовху, але це передусім наслідки хвилювання. Він дебютант дорослих змагань і не слід забувати, що у нього була річна перерва у виступах на міжнародних змаганнях через карантин. Але незважаючи на це, ми з Олександром Слободяньком вважаємо, що він показав усе, на що був зараз готовим. Сьогодні Дмитро Вороновський разом із Олександром Слободянюком повертається літаком до Києва. Звідти відразу вирушать до Городка на Хмельниччині, де протягом наступних двох тижнів перебуватимуть на самоізоляції. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.